Друзі, давайте тоді зразу все це порішаємо так, що збираємо на нормальний Dyson, оригінальний, і що копію брати просто немає сенсу. Так, 5000 гривень не гроші, але за 5000 гривень можна купити нормальний Xiaomi, якийсь там просто базовий класичний фен, там Parlux, Coffin, Babyliss, і він буде працювати довго і буде нормальним. Цей же, крім того, що він у гарному кольорі, він не працює. Друзі, за 5000 можна будь-який фен покрасити так, як нову BMW X7.